8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 9 годин тривало засідання нормандської четвірки у Берліні. На підсумковій прес-конференції радники президентів України та Росії вийшли о 1:00 за Києвом і повідомили, не домовилися ні про що. Чому? Дивіться далі. З опів на 3 дня до майже півночі за Берліном дискутували політичні радники лідерів нормандської четвірки. Переговірники від Франції та Німеччини традиційно з журналістами не спілкувались, а українська та російська сторона провели прес-конференції у себе в посольствах. І ми не змогли дійти до якогось спільного документу. Дійсно, сьогодні практично 9 годин продовжувалися ці перемовини. Я думаю, що ми будемо зустрічатися дуже скоро знову. Українська сторона налаштована на конструктивний діалог. Чому цей діалог, попри налаштованість на конструктив, не дав результату, Андрій Єрмак не пояснив. Натомість російський представник Дмитро Козак провину поклав на українців. Став скаржитися, що Київ відмовився зафіксувати на папері готовність вести переговори з представниками ОРДЛО. В проєкті заявлення, який був пропонований для рассмотрения, отказались даже цитировать Минские соглашения о том, что вопросы будущего постконфликтного статуса этих территорий должны решаться в консультациях и обсуждениях с представителями отдельных районов. Дмитро Козак кілька разів наполіг, буцімто позицію Кремля підтримували представники з Франції та Німеччини. І суть її у тому, що спершу потрібно надати Донбасу особливий статус, а питання про його роззброєння і повернення Україні контроль над кордонами – другорядні. Сторони договорилися об условиях совместного существування в рамках єдиного государства або на бытовому рівні в одному домі, то всі недружественні дії після цього прекращаються. Но на эту договоренность, на согласование этих условий Киев не идет. Усна домовленість, яку озвучила російська сторона, якомога швидше скликати тристоронню контактну групу. Але за умови, що Україна погодиться виконувати мінські зобов'язання. Сама Росія, за словами Козака, жодних обов'язків за собою не визнає. Ольга Жидецька, Олена Абрамович, новини Європейське бюро телеканалу «Інтер». В Україну прибула чергова вже 11-та партія військової допомоги зі США. Два літаки привезли 130 тонн вантажу. Це протитанкові комплекси «Джавелін», боєприпаси для гранатометів та оборонна амуніція для українських вояків. На сьогодні в країну доправили вже понад 1200 тонн армійського обладнання, яке Вашингтон надав Києву на тлі загрози вторгнення з боку Росії. На сході за минулу добу 8 ворожих атак. Неподалік Пісків і Зайцевого противник накривав із гранатометів різних систем. Біля Водяного зі стрілецької зброї, з великокаліберних кулеметів обстріляв українські позиції неподалік Гранітного та Попасної, а поблизу Тарамчука задіяв безпілотник, за допомогою якого скинув 3 боєприпаси. Втрат серед українських бійців немає. Армійці вогнем у відповідь змусили ворога припинити провокації. Докладніше про події на передовій Ігор Левинок. Не буде так, як було у 2014 році, що ми були беззахисні. Ну, але і в 2014 році, я вам хочу сказати, встановили противника. Військо вже не те, констатують бійці. Армія зміцніла і набула бойового досвіду. Збройним силам українці довіряють найбільше і продовжують підставляти своє плече. Ви сьогодні, вплоть до того, щоб підете знімати наших стоматологів, які на волонтерських засадах приїжджають сюди і лікують нам зуби, щоб ми з нормальними зубами воювали. Сучасний стоматологічний кабінет на колесах. Цю машину військові вже знають і чекають на неї із нетерпінням. Кажуть, коли турбує нестерпний зубний біль, тоді вже не до війни. Друже, давай так, ми зараз зробимо знімочок, дивимося, що там. А у мене пломба просіла, і от після прийому пищі зуб болить. Нас ребята списають. Лікар-стоматолог із Черкас Валерій Горбенко береться за роботу. Анестезію буде робити шприц, а я буду оператором цього чуда сучасної стоматологічної техніки. Біля медиків збираються бійці. Один одного підбадьорюють, бо ж коли міни та кулі свистять, до того вже звикли. А коли лунає ось цей звук, навіть досвідчені вояки ніяковіють. Лікування кореневих каналів зубів з використанням найсучасніших протоколів, тобто ізоляція. На вищому рівні. На вищому.
Ще у 2015-му лікарі-дантисти створили волонтерську спільноту «Тризуб Дентал». Пан Валерій – один із засновників. Ну, зазвичай в середньому раз в місяць, раз в півтора місяця ми приїздимо на ротацію. Ну, що вдома заробляємо, то частково тут і витрачаємо. До того ж, іще й ризикуючи життям, машина розмальована дитячими руками. На кузові сліди від осколків. З безпілотника кинули щось таке, що зірвалося дрібними осколками, трошечки вони тут політали. Часто медики лікують і цивільних, бо ж немає нічого гіршого за зубний біль. Пан Валерій рятує й мене. Зараз буде анестезія з замовлянням зубів. Дай на зубі поворожу. Це не боляче. Я навіть не очікував, що так станеться. І воно зовсім не боляче. І, пане Валерію, ви просто чарівник. Дякую. На здоров'я. Із Донецької області. Ігор Левинок, Богдан Саврудський, Олег Зубов. Новини. Телеканал «Інтер». Британський прем'єр Борис Джонсон записав відео на підтримку України. Заявив, стягування російських солдатів до кордонів України є найбільшою загрозою в системі європейської безпеки із часу завершення холодної війни. Україна нічого не просить, окрім миру і суверенітету, можливості обирати власну долю. І шукає свої альянси, як і будь-яка незалежна держава. Джонсон наголосив, що ці принципи Британія боронила завжди. І озвучив, якою буде відповідь Заходу в разі подальшої агресії Москви. Насамперед, ми розробляємо суворий пакет економічних санкцій, готових до автоматичного застосування. Щойно нога російського солдата перетне суверенну територію України. Ми працюємо над зміцненням східних кордонів НАТО. Переправляємо туди додаткові підрозділи, кораблі і літаки. Олімпійська лихоманка у Китаї. Люди масово скуповують сувенірну продукцію, створену до 24-х зимових ігор. В інтернеті придбати омріяні дрібнички неможливо, їх просто немає. Тож жителі країни стоять, сидять і навіть сплять у довжелезних чергах до офіційних сувенірних крамничок. За якими саме товарами приходять та чому їх обмаль, розповість Марина Біленька. На лютому морозі сотні людей чекають свої черги, щоб потрапити до крамнички в центрі Пекіна. Це одна з небагатьох точок, де можна придбати офіційну сувенірну продукцію, присвячену Олімпіаді. Я тут із 4-ї ранку. Дуже хочу купити своїм дітям подарунки. Наше місто приймає ігри, і ми дуже пишаємося цим. Головне завдання більшості в черзі – дістати іграшку у вигляді талісмана змагань. А це гігантська панда Бін Дунь Дунь. Вона одягнена в костюми з криги, який нагадує вбрання астронавта. А на лівій долоні має сердечко, що символізує гостинність Китаю для спортсменів та глядачів ігор. Щоб усім дісталося по панді, крамниці обмежують їхній продаж. Одна іграшка в одні руки. Я не очікував, що Бін Дунь Дунь буде таким популярним. Думав, його спіткає доля решти олімпійських талісманів, що десь вони добре продаватимуться, а десь ні. Але запаси іграшок із його зображенням зникли за лічені дні. Неможливо також придбати статуетки і брелоки у формі олімпійської панди, снігові кулі та подарункові набори. Я щаслива. 15 годин у черзі, і він мій. Як я можу його перепродати? Для мене питання не в ціні. Дефіцит виник через скорочення обсягів виробництва на фабриках на тлі китайського Нового року. Жителі країни відпочивали цілий тиждень, тож коли стартували ігри, всі вироблені екземпляри розкупили, а нові зробити не встигли. В Олімпійському оргкомітеті кажуть, про проблему знають. Із закриттям Олімпіади ажіотаж завжди минає. На мою думку, немає такого дизайну, який би не застарів. Але це не означає, що він не може стати класикою. Вартість сувенірів у середньому не перевищує 1000 гривень. Наприклад, Бін Дунь Дунь коштує 900. Чашка чи багаторазова пляшка для води – близько 700. Найдешевші – брелоки та рюкзачки. За них правлять по 300 гривень. Водночас китайська аналітична компанія Shanxi Security стверджує, загальний дохід від продажу ліцензійної сувенірної продукції в дні проведення Олімпіади може сягнути 2,5 мільярдів юанів. А це майже 400 мільйонів доларів. Марина Біленька, новини, телеканал «Інтер». Більше новин буде о 9:00, тоді побачимося. До зустрічі.